Податкові повідомлення, рішення про сплату податку за нерухомість та землю почали отримувати закарпатці. Кінцевий термін розсилки документів – до 1 червня 2021 року. І протягом 60 календарних днів краяни зобов'язані сплатити майнові податки за 2020 рік. Не знаю. Не знаю таке, що й не чула. Якщо треба, то тоді треба. Що робити? У мене не є нерухомості. Немає. А нікого не є. Ми всі бідні. Від гривні 60 до кількох тисяч, а у середньому це 136 гривень. Понад 835 тисяч податкових повідомлень, рішень щодо плати за землю на суму 55 мільйонів гривень вже сформували податківці та здійснюють наразі їх розсилку закарпатцям. 55 тисяч платіжок отримують краяни щодо плати за нерухомість на загальну суму 47 мільйонів гривень. У середньому це 855 гривень. Є деяка проблема з актуалізацією цих державних реєстрів. Тобто протягом року громадяни дарують один одному, продають, придбають і так далі. Тобто не завжди ця інформація своєчасно відображається в цих реєстрах. Бачить, що сума зазначена неправильно, на його думку, він має право взяти документи підтверджуючи, звернутися в податкову інспекцію за місцем реєстрації, предоставити ці документи, і в той же день буде ця податкове повідомлення рішення скориговано. Від 0 до 1,5%. Такі межі ставок податків за нерухомість та землю встановлюються і затверджуються громадами Закарпаття. Ставки встановлюються місцевими радами, селищними, згідно розташування зональності власності нерухомого майна громадянина. Нараховується контролюючим органом до 1 липня ставку нерухомого майна, яка має не перевищувати 1,5% згідно податкового кодексу, і встановлюється від мінімальної зарплати на базовий податковий період. На даний час це за 2020 рік, на 1 січня 2020 року була ставка мінімальної зарплати 4723 гривні. Отже, ставка не має перевищувати 70 гривень 85 копійок. Передбачені законом пільги для власників нерухомого майна. Так, якщо володієте квартирою не більше 60 квадратних метрів, податок не нараховується. У випадку перевищення площі треба платити тільки за понаднормові квадратні метри. До прикладу, якщо квартира 100 квадратів, то платити податок треба лише за 40, тобто 100 мінус 60 квадратних метрів. Житловий будинок 120 квадратних метрів. Отже, наприклад, є будинок власності 160 квадратних метрів, нараховується податок на різницю, це 40 квадратних метрів. Також ще пільга для об'єктів є для різних типів об'єктів житлової нерухомості. Наприклад, 180 квадратних метрів. Наприклад, у власника є квартира і будинок. Разом вони будуть мати 200 квадратних метрів. Пільга застосовується на 180 квадратних метрів. Різниця нараховується податок. Стосовно земельного податку пільги мають пенсіонери за віком, але не за вислугою та інваліди першої і другої групи багатодітних сімей, чорнобильців та ветеранів війни, а звільняються від сплати громадяни, що ведуть на ділянці особисте селянське господарство не більше 2 гектарів. Аналогічно для будівництва та обслуговування житловими будинками. Для у селах 0,25 гектара, 25%, у селищах не більше 15%, у містах не більше 0,10 гектарів. Для індивідуально-дачного будівництва це є не більше 0,10 гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше 0,01 гектара. І для ведення садівництва не більше 0,12 гектарів. Нарахування проходить контролюючими органами і відправляється до 1 липня. Якщо вчасно не сплатити податки протягом 2 місяців, стягуються штрафи та нараховується пеня. Із 1 вересня 2021 року буде формуватися податковий борг.